Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, я продовжую на четвер знімати. І друга частина в нас. Ми починаємо з Терезів. Терези, для вас дві карти з Таро і одну карту готичний оракул. Вибачте. І так, карта переможця. Вам в цей день, дивіться, якщо будете рішуче діяти, якщо відкинете усі сумніви, зможете все ж таки ви подолати якісь перешкоди на шляху до свого особистого успіху. Ну, який ви хочете успіх, да? У кожного він буде свій. Але, звісно, що ви хочете якогось добробуту. Тому що четвірочка жезлів – це про вирішення питань, наприклад, з нерухомістю. Це про добробут, це про задоволення від цього, що можна купити за гроші, скажімо так, да? Можливо, ви розпочнете ремонт або ще щось. Тобто тут треба розподілити реально свої цілі. Скажімо так, навіть тут краще за цією картою не дуже на 100% вивірені якісь дії, да? Але вам треба взяти цією енергією перемоги все ж таки справу в свої руки. От якого ви хочете покращення, якщо ви знімаєте хату, наприклад, да? житло, і шукаєте інше, наприклад, то ви зможете знайти, тобто тут про якесь покращення, ви зможете все подолати. Заспокойтеся і дійте, будьте впевнені просто в собі. Ну дивіться, я хотіла запитати, готичний оракул, вона просто вистрибнула і перевернулася. Це означає про те, що фортуна вам буде посміхатися в цей день. Використовуйте собі в облага ці потужні енергії. Тому що тут ви можете досягнути мети, тут ви можете почути якусь підказку несподівано або опинитися в тому місці, де вам треба бути. Все. Тобто, будьте чутливі до маяків від Всесвіту, да? І тоді ваша якась мрія може в цей день здійснитися. Вітаю, любі друзі. Дякую вам, Терези. А далі для скорпіонів. Дві карти я витягну для вас з Таро. Вибачте, трошки пересохла. І так, на цей день загальні енергії для вас. Отак от. Дивіться, треба вийти. Ну, вам доля допоможе, да? Вам колесо фортуни, скажімо так, починає крутитися в вашу сторону. І це допоможе. Якісь ситуації, якісь люди вам можуть допомогти вийти з обмежень. Двойка мечів, да? Карта перевернута, каже, що будьте готові до ситуації. Можливо, будуть навіть тут відкриються, да? Якісь негарні вчинки інших людей стосовно вас, наприклад, ви можете тут відкрити очі, знову таки, да, вам в чомусь пощастить, якимось чином відкрити ті, зірвати маски, можливо, з когось, подивитися, що ви самі, тобто на свою ситуацію ви можете відкрити на своє життя очі, зрозуміти, що я сама себе тримаю в обмеженнях, нащо це мені, розумієте, нащо це мені. От, тож, через конфліктність у вас може тут розрулити якісь ситуації, да, початися щось нове, можливо, навіть позбутися всіх заборон таких внутрішніх, да, і взагалі тут можна і переїхати, можна поїхати кудись мандрувати, можна, ну, можна все, да, ну, коли фортуна вам посміхається, тобто обирай, що ти хочеш, да, і бери це собі. Це про нові можливості, про перемогу якусь. От, тут головне, знову-таки, бачите, триматися внутрішнього позитиву. Ця карта каже про це, коли ти налаштований на якусь перемогу, да, на те, що ти хочеш взяти нове, тоді воно буде працювати. Розумієте, да? Тому що тут людина сама себе тримає, можна сказати, в стані жертви. Да? О, тож треба вийти. Дивіться, ого, аж улетіла. У вас буде спокуса. Дивіться, готичний оракул каже, в цей день у вас буде спокуса не брати нове, не відкривати очі, ну, тобто, залишитись в своєму болоті, розумієте? От залишитись тут, я все знаю, хай воно мене не дуже влаштовує, мені важко тримати ці мечі, мені сидіти невдобно, але я ще посиджу, розумієте? Тут про це. Тож, будь ласочка, любі друзі, зверніть на це увагу, у вас буде спокуса, і вас будуть спокушати, або ваші друзі, можуть рідні, да? Всесвіт діє через наше оточення, особливо через тих, хто справді нам небайдужі, да? Для нас люди, от, і тоді він може маніпулювати через них, тобто, коли вам хтось каже, та нащо тобі якісь покращення, куди ти знову там їдеш, да? Сиди тут, тут все зрозуміло, ну, і так далі, тобто, будьте чутливі і
не піддавайтесь. Ну, звісно, якщо ви хочете вийти з обмежень. Якщо ні, ну, обирайте самі. Дякую, скорпіони. І далі для стрільців дві карти загальні енергії, загальні події цього дня. І так, любі друзі, вау, справедливість, дивіться, буде якась справедливість в вашому житті, да? Буде покарано, ну дивіться, або до вас приходить за цією картою, дивіться, по справедливості, да? Можливо, ну тут можливо навіть десятка мечів перевернута, знаєте, тут можлива тимчасова зупинка, можливо у вас є якісь суди, ви... якоїсь справедливості своєї все ж таки чекаєте в якоїсь ситуації, або намагаєтесь її добитися, да? Тоді треба все ж таки щось тут ще знаєте, як доробити. Щось тут може не так. Тут навіть може бути, знаєте, іноді ну, такі ненадійні відносини з оточенням, наприклад. Да? Тобто ваше, можливо, є у вас бажання справедливості, і ви шукаєте його в своєму оточенні, але ви тут не знайдете. Да? Тут люди і надалі вони готові все ж таки вас, ну, скажімо так, штрикати. Десятка мечів каже про те, що людина, ну, не зненацька, не за одну мить, да, в людину наштрикали 10 мечів. Для цього потрібен час, тобто, і або по справедливості вийдете, да, або вам треба справедливо оцінити своє оточення. З ким я зараз будую або відносини, або ще щось, тому що тут можливо, легалізація вже чогось, розумієте? Просто знову-таки запитайте себе, да? Тут справедливість, вона закритими очима, тому що для неї, в принципі, да, чорне, то чорне, біле, то біле, вона на інтуїції діє більше, да? Тобто, от, тож ви, можливо, зараз і зможете подолати все ж таки отаку якусь, знаєте, як відчай, тобто вам може хтось допомогти, або юриста знайдете, або кого, ну, когось, да, захисника ваших прав, от, і зможете вийти з такої ситуації, але будьте обережні, можливо, паралельно це ще буде, да, ну, дивлячись, яка у вас зараз ситуація, можливо, паралельно, ви, наприклад, хочете щось легалізувати, да, і тут з'являються люди з вашого оточення, наприклад, котрі, ну, не хочуть, щоб ви все ж таки рухалися далі, от, тому що справедливість – це старший аркан, позитивна карта. От, і тут вам все ж таки треба брати на себе відповідальність. Виходити з якихось неекологічних відносин, якщо ви в них знаходитесь, це можуть бути знову такі друзі, знайомі, да, котрі вас можуть цькувати, іноді ще щось, да, можливо, проти вас якісь суди навіть, наговори, плітки. От, тобто вам тут треба все ж таки розрулювати, але карта в прямій позиції, це означає, у вас буде виходити. Якщо ви судитеся, суд ви можете виграти в цей день, ну, або взагалі, да, якщо почнете судитися в цей день, тобто ця енергія перемоги все ж таки. От, ну, я вже сказала, да, про загострення інтуїції. От, шукайте тут, знаєте, у всьому об'єктивності, да, рівновагу, законності. Тобто дійте тільки законно. Якщо у вас такі відносини з кимось неекологічні, ну, вам не допоможе, якщо ви візьмете меча і підете штрикати у відповідь, розумієте? Тому що тоді проти вас будуть суди. Тобто тут треба розрулити по справедливості якусь ситуацію. Якщо вже вона йде, то буде перемога. Давайте подивимось готичний оракул на цей день. Про що карта каже? Ну, бачите, ця карта каже про те, що в тебе є знання, котрими ти вже можеш ділитися. Можливо, вам треба комусь допомогти? Ну, комусь з вас, да? Не у всіх однаково програється ця карта. Можливо, вам треба комусь допомогти. От, і ця карта каже, що ти можеш допомогти, або ти... Карта каже про те, що тобі треба, як, знаєте... допоможи іншому, да, і щось, і Всесвіт допоможе тобі. Отак можна сказати. Можливо, тут про це, тому що карта каже про те, що тобі треба вже ділитися почати, когось навчати, що ти можеш, в тебе є ресурс, в тебе є якісь вміння та знання, котрі тобі треба розвивати, да? От, і... Або ще паралельно треба, можливо, комусь з вас... як підняти кваліфікацію, да? От в тебе вже щось є, але якщо ти хочеш там, ну, взагалі, наприклад, да, якщо ти хочеш перемогти, наприклад, да, там в суді, то тобі треба і самому бути кваліфікованим, ну, тобто, почитати, можливо, якісь закони, пошукати, ну, якусь інформацію, або пошукати гарного спеціаліста, знову-таки, якщо ви хочете перемогти, да? От, але все одно карта про те, що ви можете
тут і самі прикласти зусилля задля того, щоб вийти з якоїсь такої ситуації. Дякую, стрільці. Далі для козоріїв. Дві карти для вас таро. Загальні енергії події на цей день. Ну і потім готичний оракул. Вау! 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 Добробут! Любі друзі, добробут – це трансформації, добробут і трансформації, да? Трансформації, котрі призводить до добробуту, і потім добробут знову-таки призводить до трансформації, тому що тут про пересичення благами, тут про вирішення всіх ваших нагальних питань, тобто всесвіт вас почув, у вас буде що їсти, у вас буде що пити, да? Це як, скажімо, ну тут ще дев'яточка, дивіться, тут треба попрацювати, тобто як навчитися, можливо, комусь з вас радіти, да? Іноді люди, вони настільки втомлені, коли вони вже збирають врожай, вони зібрали врожай, але вони настільки виявляються втомленими, що в них не вистачає сил порадіти. Вони дивляться на все, да, навколо мене супер, клас, я цього хотів, хотіла, але нема такого, знаєте, нема щастя, нема такого, знаєте, якогось танця душі, розумієте? От, то тут про це. Тому що для трансформації, дивіться, якщо ви хочете вище підійматися, дев'ятка, ну ви зібрали, да, врожай, ну треба ж розвиватися, да? Треба йти далі все одно по життю. Тож ця карта каже про те, що для трансформації також ви повинні бути все ж таки в ресурсі. Да? То тут вам треба дати собі все ж таки відпочити. У вас тут є можливість, у вас все є, ви в ресурсі. Да? Ну, ресурси є у вас, але вам треба внутрішній тепер через це, через відпочинок взяти внутрішній ресурс і продовжувати свої трансформації. Буде ще краще і краще. Головне, щоб ви залишались на високих енергіях і емоціонально були все ж таки ближче до балансу. Давайте подивимось готичний оракул для вас. Про що він каже? Дивіться, бачите, вам тут карта каже про те, що обман поруч. Хтось, можливо, захоче, да, ваш ресурс використовувати. Знову таки, бачите, чому от я просто прийшла інформація, ну і тут, в принципі, пані намальована, вона все ж таки втомлена. Чому важливо бути в ресурсі? Коли людина втомлена, геть втомлена, вона може бути розфокусованою. Таку людину легше обдурити, легше ввести в якусь оману. Да? От, тож тут будьте обережні. Коли ви будете щось, можливо, святкувати, якусь перемогу свою, якийсь добробут до вас прийде, да? Будьте обережні, щоб, знаєте, в бокалах і бокалів для вас, якщо ви будете щось вживати, да, в бокалах таке, що алкоголь, наприклад, будьте обережні, бо за цією картою хтось захоче, начебто хтось збирає про вас якусь інформацію, щоб її потім проти вас використати, да? Ну, як іноді, вибачте, люди там, не знаю, на столах танцюють, да, потім людей шантажують. От, на, я тобі зараз, да, якщо ти там щось мені не розкажеш, не поділишся, я зараз там щось про тебе буду розказувати. Тобто тут, можливо, якісь скриті будуть маніпуляції. Знову таки, все це, ну, все одно призводить до трансформації, да, але будьте пильні, тому що трансформації, звісно, можна обходити такі ситуації. От, хоча тут кармічна, то вам просто треба не дати себе обдурити, да, якщо хтось дурить вас, щоб взяти ваш ресурс, вам треба сказати ні. Я коли захочу з ким поділитися, я сама поділюся, я сама буду це вирішувати. Зрозуміла, да? Дякую, козоріги. Далі для водоліїв. І так, для водоліїв дві карти з таро. На цей день загальні події енергії. Давайте дивитися. Ну, потягнулася, дивіться. О, аж чотири карти. Боже, класні карти, дивіться. На цей день якийсь початок грошовий, або нові гроші прийдуть, да, або якусь ідею будете запроваджувати, котра, звісно, буде тут, ну, підвищувати ваш матеріальний стан. Тут про успіх в фінансовій сфері, можливо, вдача в якійсь новій справі, да, тобто щось розпочнете, якщо думаєте щось розпочати, робіть. 100% правильно ви там щось придумали, не 100%, все одно, то робіть, тому що тут про щастя, про тріумф, вас чекає тріумф. І влада у когось, да, і слава може бути. Тобто хтось знайде для себе вигідний альянс. Взагалі карта фінансового добробуту. Да? І потім, дивіться, ви отримаєте, наприклад, да, гарну таку суму, можете все одно, тузи це про початок. От, але в даному випадку людина тримає, да? Тобто тут якась вигода прийде до вас. От і трансформації знову таки. Да? Трансформації, дивіться, від туза, як початок, і у вас
трансформації одразу якийсь прорив може бути, тому що дев'ятка кубків – це як вже зібрати врожай за один якийсь момент. Ну, ця трансформація у вас продовжувалася, да? Тривалий час вже вона йде. Тобто, можливо, навіть якось ви і несвідомо можете її проходити, трансформацію, да? Але просто ви можете, ви уявляєте, ви можете, у вас щось може дуже круто вистрілити. Подумайте, що, про що, які ідеї у вас були до цього, да? Наприклад, на що ви не наважувались, наприклад, спробуйте, зробіть в цей день щось нове, щось може у вас, ну, розійтися, просто супер, да, можете кайфанути і зібрати свій врожай. Дев'ять кубків про тріумф, розумієте, про перемогу, виповнення бажань може бути, тут і задоволення, добробут, ну все, пересичення просто благами, да, і потім дивіться, ага, четвірочка кубків в нас, але вона перевернута. Це карта про втому. Тут теж намальована пані, знаєте, вона така втомлена все ж таки, да? Вона зібрала той врожай, вона може все собі дозволити, вона в ресурсі, в неї все класно, але вона геть втомлена, і тут вона може інші можливості, знаєте, вона їх може пропускати, тому що за цією картою тут будуть нові зустрічі, нові можливості, але дивіться, людина геть закрила очі, да? І вона може пропустити ці можливості, тому будьте чутливі, розумієте, дозволяйте собі, ну, бачити ті все ж таки нові можливості. Тут треба теж попрацювати ще, все ж таки відпустити минуле, тому що карта каже про те, що скоріш за все вам хочеться чогось вже нового, да, але якось і хочеться, і колиться, да. Ви пройшли великі трансформації, щоб, ну, добитися, да, свого добробуту. От, а зараз, тобто далі вже якось воно лячно, да. Але ця карта все одно каже, так, ти зараз, в тебе є присищення, але тобі не треба залишатися пасивною, да? треба рухатися далі, треба розвиватися все одно, треба дати собі відпочити, набратися внутрішнього ресурсу і йти все одно далі. І так, любі, ого, готичний оракул, ви бачите, сьогодні говорливі, баланс, ну ви бачите, вам треба баланс, і в роботі баланс, да? Тому що іноді за дев'яткою кубків, да? Іноді люди отримують своє, що вони хочуть, вони отримують щастя, вони отримують, ну, мільйони, да? Але в них нема ресурсу, нема в них внутрішнього стану радості, тому що вони геть виснажені, розумієте? Вам треба працювати і працювати з балансом. Це так само про трансформації, да? Можливо, ви і ще більше, ну, дивіться, ви коли будете більше до балансу, ви тоді, у вас з'явиться ресурс, да, перейти на десяточку, десяточка – це новий. Тобто вам не поспішайте, у кожного в житті свій темп. Ви тут, вам треба затриматись на цьому рівні, використати ці свої ресурси, котрі у вас є, задля того, щоб ви могли відпочити і зцілитися, і йти далі. Коли ви будете в балансі, потім нові етапи, легше вони починаються, розумієте? Трансформація не такі болісні, тож працюйте зі своїм внутрішнім світом, це, ну, тут про це. От, дякую, водолійчики. Далі для рибок, риби, привіт, мої колеги, колежанки по гороскопу, можна так сказати. Ну, давайте, для нас дві карти, дві загальні енергії, да, отак візьму. Дві загальні енергії, дивіться. Ну, радощі в нас можуть бути, але невеличкі. Ця карта трудоголика. Але вона застерігає, ну, про те, що так, займайся, в тебе все виходить, да? Займайся своєю справою, розвивай її, але розподіляй екологічно свої сили, свої ресурси треба розподіляти. У вас повинен бути запланований відпочинок. Робіть якісь перерви, ще щось, да? Тобто піклуйтеся про себе. Тут не треба необхідно об'єктивно оцінити масштаб роботи, розумієте? Тоді буде скоріше досягнення успіху, тому що поки що сонечко перевернуто, а це означає, що все ж таки ми зараз ще, ну, не можемо, нема ресурсу, нема можливості взяти так багато, скільки ми хочемо, да, від життя, ну, від життя взагалі. О, тому що сонечко може казати, ну, для когось, наприклад, це розвиток вашої справи, перемоги, да, тут великі якісь суми можуть приходити, розумієте, для когось там народження дітей, але зараз ця карта в нас перевернута.
коли вона перевернута, да, то це каже, що можуть бути якісь затримки. Можуть бути затримки, бо спочатку пропишіть собі план на день, наприклад, на тиждень. Да, оцініть, звісно, що я хочу, скільки в мене роботи, чим мені в який день зайнятися. Ви, коли все розподілите, ви зрозумієте, що тоді, да, ви реально зможете подивитися, коли на папір ми виносимо свої плани і хотілки, і бажання, ми краще бачимо, скільки в нас варіантів і скільки нам на то треба часу. Тому що, ну, якщо ви на один день напишете 8 справ, ви не впораєтесь, скоріш за все, тому що, ну, якщо це якісь щось майстерня, да, то ж треба розуміти якийсь процес. Якщо ви щось одне, якийсь вироб, ви робите добу, наприклад, ну, ви не можете подумати, да, запланувати, що я за добу я зроблю 8. Ви просто реально не встигнете. Тут про це. І розподіліть, тобто, перевернута, це все ж таки все одно щастя, ну, маленькі радощі, давайте собі, да, оці самі, давайте собі ці маленькі радощі. І ще, будьте обережні, тут, можливо, для когось відіграється як зустріч з егоїстичною людиною, скажімо так, у котрої є, наприклад, тільки її правильний погляд, да, тобто, ну, щось буде виридувати вам, от я хочу, щоб ти там робила так, да, тож, знову таки, можливо, це для вас важлива людина, можливо, ні, але... можливо, вам просто треба відстояти буде свої кордони, да? Наприклад, це моя справа, я сама вирішую, як і що я там буду робити. Може і так програтись, розумієте, да? От, але затримки в справах не треба боятися, це означає просто, що, ну, щось треба доробити, можливо, щось передумати, ну, можливо, щось... вдосконалити, наприклад, да? Для того нам дається час, тому ніколи не, знаєте, не плачте, там не треба розчаровуватися, якщо якісь плани змінюються. Тут нічого трагічного взагалі немає. І так, для нас готичний оракул на цей день. Давайте подивимось, про що. Ну, бачите, дивіться. Карта каже, краса дракона, карта каже про те, що ми в цей день можемо отримувати якісь компліменти, якусь похвалу, можуть приходити подарунки, можуть бути якісь, ну, листівки для когось, да? Тобто хтось може там, ну, я вже сказала, компліменти, да? Можемо отримувати компліменти. Тобто тут про це, ще тут карта, знаєте, вона каже про те, а як ви це сприймаєте? От подумайте, відслідкуйте, як ви сприймаєте, коли вам роблять компліменти, як ви сприймаєте, коли вас хвалять, як ви сприймаєте, коли вам кажуть, да, ти молодець, наприклад, да, або, ну, якось, коли вами там, не знаю, захоплюється хтось. Да, тобто тут ще про це. Подумай і сприймай все з благодарністю. І буде вам щастя, і сонечко перевернеться, і буде велика. Просто великий добробут. Тобто сонечко перевернуто, ну, хотілось би, да? Ну, давайте я отак для нас покладу, хай на цей день це буде все ж таки для нас такий талісман, тому що сонечко, це, ну, це про все. Все, що ви хочете на цей день, ви можете отримати. Великі гроші, да, прибуток, для когось народження дітей, шлюб може бути, весілля, тобто, можете, ну, можливо, вас кудись можуть покликати і так далі. Хай у вас буде таке щастя. До побачення, з повагою, Софія. Благодарую вас за підписки, за ваші лайки, за ваші коментарі. Завжди їх чекаю і відповідаю. Усіх обіймаю, запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.